Політологія словами давнього грецького мислителя Аристотеля – це царська наука. Отже, якщо ви потрапите на цю спеціальність, ви будете королями суспільствознавства, ви будете знати не тільки те, як організована влада, держава, а також ви будете багато розуміти те, чому наша держава недосконала і можете це змінити. Політологія вивчає багато соціальних сфер, і тут ви зможете дізнати знання і з філософії, і соціології, і з права, з іноземних мов, а наші спільні програми дадуть вам можливість реалізувати себе і за кордоном також. Політолог може стати політиком, нам потрібно саме вас, амбітних, молодих, тих, які прийдуть в українську політику і змінять її на краще. Варто тим, хто відчуває в собі інтерес до політики, до знань про політичну сферу і має відчуття того, що моя роль може щось змінити. Отже, якщо це ви, ми вас тут чекаємо. У нас є кілька центрів. Центр політичних досліджень, школа політичної аналітики «Поліс», центр вивчення гібридних загроз, це нова ініціатива. І тут є всі можливості для того, щоб ви могли пробувати свої знання. Але разом з тим, у нас є широкий спектр місць, аналітичних центрів, де ви можете проходити практику за межами острова. Перспективи відкриваються дуже широкі. Наші випускники працюють в різних установах. І безпосередньо як у політичній сфері, це є помічники депутатів, так і аналітики в центрі зв'язків з громадськістю, також і менеджерами в багатьох установах і підприємствах. А найважливіше, що вони можуть себе реалізувати в різних проявах, від IT-сфери до управління. Тому ті, хто навчається тут, є успішними молодими людьми, яких ми готуємо в стінах Острозької академії. Наша політологія особлива. Перша особливість в тому, що це переважно молодий колектив, який не був в радянський час в партійних кабінетах наукового комунізму. Тобто наші викладачі виросли вже в незалежній Україні, а ті, які їх навчали, такі як я, вони вчилися на Заході. Друга відмінність – це те, що наша політологія емпірична. Вона не базується на філософії чи на історії, як в багатьох інших університетах, а ми вчимо студентів того, як робити політичні дослідження і як їх використовувати на практиці. Оці дві особливості – це наша виразна картка Острозької академії.